Дві монети у 10 рублів та 50 турецьких курушів проковтнула дворічна дитина у Дніпрі. Батьки звернулися до лікарів обласної дитячої клінічної лікарні. Там зробили знімок та дійсно виявили дві монети у шлунку. У лікарні під загальною анестезією вилучили гроші з тіла дитини. Здоров'ю маля нічого не загрожує. Лікарі кажуть, подібні випадки не рідкість та закликають батьків бути уважними, не давати дітям маленькі предмети, які можна проковтнути, тримати подалі від малечі побутову хімію, слідкувати за тим, якими речами граються діти. Іноді інородні тіла попадають в бронхи, тоді у дітей йде приступообразний кашель, діти кашляють, а з'являється дистанційний хрип, іноді йде повищення температури. Точно так же слушаємо, збираємо дуже тщательний анамнез і, опять же, з учетом і возраста, у нас є дослідження, проводяться під медикаментозним сном. Тобто дитина засипає, і в це час, в общем-то, удаляються всі інородні тіла. То ли это бронхово инородное тело, то ли это инородное тело желудочно-кишечного тракта.